Замить у фактах смерті терористів убили 16 людей у Краматорську, понад 60 поранено. Семеро загиблих бійців за добу у зоні АТО. Усі новини з фронту. Можливий мир для України і шанс для Путіна уникнути подальшої світової ізоляції. Сьогодні в Мінську історичні переговори нормандської четвірки про деескалацію конфлікту на Донбасі. Їхні історії трагічні та болісні, і їм потрібна допомога. Факти відвідали біженців із Вуглегірська, яких евакуювали до Києва. Мобільні будинки для бійців на фронт. Рівненські студенти майструють теплі дерев'яні модулі. Восьма 45. Факти продовжують. Інформаційний ранок середи. Доброго ранку. Україна досі оговтується після вчорашньої трагедії у Краматорську. Обстріл міста – це ще один доказ застосування російського важкого озброєння проти мирного населення. Про це минулої ночі заявив президент Петро Порошенко під час термінового візиту до міста. Глава держави відвідав поранених у лікарні, також оглянув зруйнований будинок у центрі міста. Сюди влучив снаряд системи «Смерч». Постраждали 4 родини. Президенту показали залишки ракет. Інформація, яка міститься на заряді, до доводить, це зброя російського виробництва. За словами Порошенка, ці докази він представить і сьогодні в Мінську, і завтра у Раді ЄС. Треба негайно припинити вогонь і почати політичний діалог, аби такого більше ніколи не було, заявив президент. За останніми даними, унаслідок артилерійського обстрілу Краматорська, зокрема житлових кварталів та головного штабу АТО, загинули 16 людей, понад 60 постраждали. Серед тих, хто залишився живим, 10 тяжко поранені. В палаті лежить маленький хлопчик, йому 3 роки, а його мама загинула, прикривши його своїм тілом. Він, йому 3 роки, він ще поки що про це не знає. Батько його теж знаходиться в від'їзді. За що це? Всі іноземні війська мають бути виведені з нашої країни, їм нема що тут робити. Ми самі розберемося. У групі «Інформаційний спротив» твердять, координати цілей у Краматорську терористи заздалегідь розвідали за допомогою супутникової апаратури. Загалом ніч на Донбасі була складною. Бойовики 27 разів обстрілювали позиції сил АТО. З Градів і з боку Росії гатили по селищу Верхнє Вільхове. Найважче було на Луганському напрямку. Найманці стріляли по Гірському, Новотошківському, Станиці Луганській, Попасній, Золотому. Тричі відкривали вогонь по Дебальцевому. На Маріуполь у Луганському напрямку цілили двічі по Павлополю та Новоселівці. Наша артилерія відповідала ворогу точним вогнем. Знищено понад 80 бойовиків, 12 танків, 14 градів, 16 броньованих машин. Сьогодні о 7:20 ранку у Донецьку був артобстріл автостанції «Центр». Снаряд влучив в автобус. Є загиблі та поранені. Напередодні терористи атакували селище Гродівку. Поранено 5 людей, серед них 11-річна дівчинка. Наша артилерія нанесла низку точних ударів, в результаті яких противник поніс суттєві втрати. Так, лише протягом минулої доби знищено 87 бойовиків та 42 зразки бойової техніки, серед якої 12 танків, 14 реактивних систем залпового вогню та 16 бойових броньованих машин. Сьогодні у Мінську має відбутися зустріч у нормандському форматі. За стіл переговорів сядуть президенти України, Франції, Росії та канцлер Німеччини. Говоритимуть про припинення вогню на Донбасі. Україна разом із Європою та США покладає великі надії на ці перемовини. Конфлікт треба вирішувати дипломатично, наголошує Захід. Але якщо Путін вкотре відмовиться припинити ескалацію, розглядатимуть інші варіанти. Зустріч у Мінську готували не один день, і представники МЗС 4 країн вчора у столиці Білорусі зібралася тристороння контактна група. Із подробицями Андрій Гетьман з Мінська. Дипломатична турбулентність – так можна охарактеризувати переговори у Мінську. Зустріч відбувається за зачиненими дверима. Офіційної інформації мінімум. Дипломати кажуть, триває важка робота. Головне – отримати напрацювання до зустрічі у нормандському форматі. Сьогодні у Мінську зустрінуться президент України Петро Порошенко, президент Франції Франсуа Оланд, канцлер Німеччини Ангела Меркель та президент Росії Володимир Путін. Напередодні пізно ввечері завершилися переговори в рамках так званої контактної групи за участі другого президента України Леоніда Кучми, Віктора Медведчука,
посла Росії в Україні Михайла Зурабова, представника ОБСЄ Хайді Талявіні, представників так званих народних республік ДНР і ЛНР Дениса Пушиліна і Владислава Дейнего. Джерела стверджують, остаточних рішень не ухвалено, документів не підписано. На зустрічі говорили про припинення вогню, контролю за виконанням перемир'я і відведення важкого озброєння. Українська делегація повідомила про деталі в Київ, щоб краще підготуватися до зустрічі у нормандському форматі. Чітких прогнозів щодо результатів переговорів ніхто не дає. Водночас узгодженість позицій України та Заходу дає підстави вважати, що шанси на справжнє перемир'я досить високі. З Мінська Андрій Гетьман, Віктор Зеленков, «Факти АСІ-ТВ». У Путіна є шанс мирно врегулювати конфлікт на Донбасі. Про це російському лідеру нагадав президент США Барак Обама у телефонній розмові. І такою можливістю господар Кремля має скористатися сьогодні на переговорах у Мінську. Якщо він не зупиниться і продовжить фінансувати сепаратистів, направляти військо та постачати зброю в Україну, ціна за ці дії для Росії зростатиме. Обама наголосив на важливості досягнення миру згідно із мінськими домовленостями і вкотре заявив, Америка підтримує суверенітет і територіальну цілісність України. Черговий вибух прогримів цієї ночі у центрі Одеси. Близько опівночі невідомий пристрій спрацював на третьому поверсі житлового будинку на вулиці Коблевській. Тут розташований хостел. За попередньою інформацією, вибухівку підклали під вхідні двері. Вони розтрощені, також вибиті шибки в будинку, постраждалих немає. На місці події працюють експерти і міліція. За останні два місяці це не перший вибух в Одесі, кілька з них кваліфікували як теракт. Їхні історії сповнені болю та відчаю, загиблі рідні, знищені домівки, діти, які бачили смерть. Вимушені переселенці з районів активних бойових дій. Нині люди масово тікають із Дебальцевого, Авдіївки, Вуглегірська. Бойовики атакують міста щодня, волонтери благають про хоча б один на тиждень день тиші, аби вивезти тих, хто ще залишився у зоні конфлікту. Наші журналісти навідали біженців, яких евакуювали до Києва. Небайдужі забезпечили переселенців житлом і речами першої необхідності. Киян просять не лишатися осторонь. Репортаж Наталі Жуковської. Ще донедавна це була звичайна офісна будівля. Нині притулок для переселенців зі Сходу. Тут вже знайшли прихисток майже сотня людей. Половина з них – діти, які й досі не можуть звикнути до тиші. Дитячий погляд, але дорослі думки. Жахіття війни у пам'яті цієї малечі назавжди. Страшнее всего, когда убили нашего папу с Тимой. Мама в больнице. А тетя Лия даже не вышла замуж. Ей 20 лет всего лишь. Она, когда ей было 20 лет, она прожила 20 дней потом. У нас всего 6, осталось всего 5. Как тебе говорить? Осколки від снаряда в одну мить убили батька та наймолодшого дворічного братика цих п'ятьох дітлахів. Мама у столичній лікарні. Зятю попало в шию, і він успів ще крикнути: «Лена, убирай швидше дітей». Моя донька, що 20 років, прикрила мальчика, 10 років. Він прикрив зять, другу доньку, і маленького взяв, а маленькому прямо в висок попав этот осколок. Не можна це передати словами. Як тяжко. Пережити горе та звикнути до мирного життя їм допомагають небайдужі. Тут я, тут діду, а тут бабушка. У кімнаті ще 12 мешканців. Із меблів двоярусні ліжка. Нині облаштовують пральню та кухню. Тут будемо варити, тут картошку начистили. От утром ми готували, у нас ще є ріс, у нас ще є гречка вчора осталась. Пані Лія пригадує, ще тиждень тому їжу готували на багатті. Світла й газу не було. Кастрюлю поставили з водою, самі в підвалі. Вроді тихо, не стріляють, там 3 картошини начистили, бігом кинули, опять в підвал. У будинку переселенцям усе безкоштовно. За воду, світло та тепло сплачує власник. Утім, визнає, його ресурси не безмежні. То, що я мог від себе дати, від своєї сім'ї, я дав все, що в мене є. Поэтому, конечно, нужны спонсоры, доноры для того, чтобы покрывать все эти услуги коммунальные и содержать этих людей. Тут можуть прийняти ще півсотні людей. Нині готують кімнати. Потреба насамперед у ліжках і білизні. Небайдужі несуть також харчі, одяг та іграшки. Адже попри пережиті білі страх, дитинство у постраждалої малечі має бути. Наталя Жуковська, Микола Заценко, «Факти АСІ-ТВ».
І сьогодні у нас у гостях Єгор Фірсов, народний депутат від блоку Петра Порошенка. Доброго ранку, пане Єгоре. Як ви тільки що побачили історію, таких історій у нас тисячі. Де державна програма, яка забезпечувала б цих біженців усім необхідним? К сожалению, сейчас в этом отношении государство действительно пробуксовывает. Я часто встречаюсь и с представителями правительства, и с министром соцполитики. Кабмин в этом отношении работает, но я думаю, что при Кабмине нужно будет создавать, может быть, не отдельное министерство, а уполномоченное лицо, которое четко будет заниматься беженцами и координировать все эти, всю эту работу. Я понимаю, что сейчас большой фронт работы, там и 80% работы проделывают волонтеры. И в этом отношении вы правы, государство должно начать делать все необходимое для переселенцев и беженцев. Так, ну, мало почати працювати ще задовго до всех цих подій. Не, на самом деле, ну, работает. То есть просто сложность в том, что как бы эти проблемы переброшены сейчас на губернаторов там Донецкой области, Днепропетровской области, Запорожской области, на волонтеров. И эта работа скомканная, несистемная. Да? То есть нужно проанализировать, какие помещения у нас есть, которые мы можем отдать беженцам, насколько они подготовлены. И этой системной работой должен заниматься, ну, грубо говоря, один уполномоченный человек или один уполномоченный орган. Вчорашня трагедія в Краматорську і попередня в Маріуполі, вона фактично руйнує у людей відчуття захищеності в усіх містах України. На вашу думку, чи можна було передбачити цю трагедію і як далі запобігти таким трагедіям? Ні, к большому сожалению, мы на войне, и здесь очень сложно предусмотреть, ну, те события военные, которые будут проходить. Действительно, Краматорск считался тем городом, который находится в тылу. И он был одним из самых спокойных городов Донецкой области. Вы знаете, там уже был режим ДНР, да? Его туда удалось, скажем, ликвидировать. И сейчас, в какой-то степени я соглашусь со словами губернатора Кихтенко, ни в одном городе Донецкой области нельзя чувствовать себя безопасно. Да, я понимаю, что это может, ну, как бы, тиражироваться какие-то панические настроения. Действительно, в Краматорске вчера была паника, пока туда не приехал президент и как бы не показал всем, что все под контролем, и можно чувствовать себя более-менее безопасно. Да. Но по состоянию на сейчас можно говорить о том, что пока у террористов находится оружие с дальностью поражения свыше, ну, около, до 100-120 километров на территории Донецкой области небезопасно. Ви сам виходите з Донеччини, з Донбасу. Яка там зараз ситуація? Чи буваєте ви в цьому регіоні? Які настрої? Чи є шанс, що вони змінюють ці настрої людей? Знаете, очень многогранная ситуация. То есть, если мы говорим конкретно о Донецке, о Краматорске, Славянске, Мариуполе, ситуация разнообразная. Да? Но если говорить, например, о том же Краматорске, недавно, где-то месяц назад, было проведено социологическое исследование фондом «Демократические инициативы», которое показало, что большая часть жителей Краматорска высказывается за единую независимую Украину и хочет жить в Украине, да? Не хочет жить в Донецкой Народной Республике, в России. И это очень важный показатель. Я хочу сказать, что на других территориях, Красноармейск, Мариуполь, большая часть людей тоже хочет жить в Украине. Я хочу сказать о том, что когда вчера случилась эта ужасная трагедия, я не видел, не слышал ни одного человека, который бы сомневался, что это сделала, ну, какая-то другая сторона, но не Россия. То есть все убеждены в все считают, что агрессор — это Россия, все считают ДНР и ЛНР террористическими организациями. И, конечно, очень важно, что сейчас в Донецке формируется вот такое вот проукраинское единство, в какой-то степени формируется гражданское общество. И останнє питання коротко. Як ви взагалі бачите вихід з цієї кризи, з цього конфлікту, вирішення? Здесь нужно понять, что не будет у нас пути решения там путем принятия какого-то единого решения. Да? В белых рукавичках здесь ситуацию не решить. Все-таки я считаю, что это действительно затяжной конфликт. Нам надо надеяться на международную площадку, чтобы не остаться один на один с Россией, потому что у нас
нас разные весовые категории, и этот конфликт мы, скорее всего, если останемся один на один, проиграем. Очень важно, что нас поддерживают в этом отношении международные партнеры. Лично Меркель и лично Оланд – это ключевые фигуры европейских государств. Приезжали и в Киев, и в Москву. И это говорит о том, что один на один мы не останемся с агрессором. Я думаю, что нужно пытаться включать международные санкции, все больше и больше давить на Россию, чтобы обеспечить те ключевые условия, которые прописаны в Минских соглашениях. Это прекращение огня, контроль над границами и введение российских войск за пределы Украины. Я вам дякую, пане Єгоре. Нагадаю, що у нас у гостях був Єгор Фірсов, народний депутат від блоку Петра Порошенка. Дякую. Спасибо. А ми продовжуємо факти. Теплі модульні будинки бійцям на фронт. Їх майструють рівненські студенти-столяри. Один такий дім розрахований на 6 військових. Його легко збирати, він теплий і зручний. Проект модуля студенти розробили разом із викладачами. Матеріалами допомагають волонтери. Перший будинок уже відправили нашим прикордонникам, розповідає Катерина Курбанова. Сарненські студенти майструють модульні будиночки для фронту. Десятки майбутніх столярів раз на тиждень втілюють теорію у практику і власноруч будують теплі та затишні дерев'яні модулі для наших вояків. Робимо ці будинки з досок. Ну, теплюємо мінуватою, гідробар'єром покриваємо, потім ми ложимо соснові доски на пол, щоб цей будинок був для наших вояків теплий. Кришу трохи було важко робити. Що розбирати, да збирати і виносить на двір його. Я роблю будиночок в АТО, щоб солдати могли грітися хоч трохи. Один будиночок монтують за два заняття. Він розрахований на 6 армійців. Його конструкція дуже проста. Скласти чи розібрати дім можна за допомогою лише шуруповерта та саморізів. Просто і комфортно. Цей будиночок на 10 квадратних метрів з 6 модулів. Його легко складати і розбирати. Перший уже поїхав на схід для прикордонників, а на цей чекають десантники 80-ї бригади. Будинок спроєктували студенти разом з викладачами. На допомогу солдатам докладають інструкцію. Спочатку зробимо їх цілі, потім розбираємо, виносимо на вулицю, де вже збираємо. Чим вони ці будиночки зручні, ті, що вони, їх можна дуже легко і дуже швидко розібрати. Фактично там 6-8 саморізів і одна стіна від'єднується і положили з боку, потім прийшли, так само саморізами взяли, закрутили і все. Ринкова вартість матеріалів для дерев'яного будиночка приблизно 12 тисяч гривень. Утім, колектив училища та волонтери купують лише утеплювальні матеріали. Решту дають місцеві спонсори та благодійники. Їх можна на блокпост, наприклад, там, якщо ставлять бетонними блоками фундаментними обгородить. Можна в капонірі так використовувати, тобто виривається траншея, зверху бетонні плити. Тобто вже так. В такому варіанті вони дещо захищені. Аби зігрітися в морозну погоду, волонтери планують виготовляти спеціальні обігрівачі для модульних будиночків. За зразок візьмуть танкову пічку, яку подарував їм спонсор. Якщо армійцям сподобається, студенти готові виготовляти модулі надалі, бо вірять, це їх маленький, але корисний внесок у захист України. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV. Факти знову повертаються до проблеми сортування сміття. Адже війна рано чи пізно закінчиться, а нам у цій країні жити. Вже давно у багатьох українських містах стоять контейнери для сортування непотребу. Однак досі не всі ними користуються, щоправда, і не у всіх подвір'ях вони є. Тож це проблема не тільки совісті суспільства, а й уваги держави. Анастасія Федченко продовжить тему. Цей картон можна залишити на звалищі, а можна переробити. Тонна макулатури – це 15 врятованих дерев. На цьому підприємстві у Броварах щодня рятують цілу посадку, переробляючи 20 тонн макулатури. А ще тут роблять до 3 тонн пластику, пресують і переплавляють на гранули 10 тонн поліетиленової плівки. Із цих дрібних шматочків можна зробити все, що завгодно – від сміттєвих пакетів до водостічних труб. Леонід Черепейник займається переробкою вторсировини вже 12 років. Перший склад створив у тещиному дворі. Я сам це все грузив. У тього ще вдома, в сараї, який я зняв, я це все сортував по таким самим баулам. І ще в мене було таке обладнання, я в таких баулах вже сортованим возив його, здавав там в Бориспіль. І вже якби читав якусь прибіль. Тому я сам був і грузчиком, і менеджером, і бухгалтером, і все в одному ліці. Нині на підприємствах Леоніда їх кілька в Україні працює 150 людей, а бізнес на відходах приносить чималий прибуток. Більшість сировини Леонід закуповує на різних виробництвах, складах, у торговельних центрах і мережах. Також у Броварах стоять контейнери для пластику, скла, поліетиленової плівки та макулатури. Такі вже багато років є в українських містах. Проте навіть у Києві не всі ними користуються. Я так не сортую.
Тільки компост відділяю від пластикового сміття. Пластик викидаю в мусорку, в общий мусор. Бумага окремо, пластик окремо, ну тобто всі інші відходи окремо. Підприємець каже, люди не сортують сміття через незнання. Їм не пояснюють, що один пакет із супермаркету розкладатиметься 200 років. Пластикова пляшка від мінеральної води – понад 400. Переробка вторинної сировини, а не її закопування, має стати справою держави. Із практики, якщо люди будуть віддільно це захоронювати, сортувати, це буде в два рази менше. На будь-якій свалці, будь-якого міста буде в два рази менше йти захоронення в землю. Це економія денег, ресурсів і це наша екологія, яка вже топиться. Анастасія Федченко, Олексій Сопільняк, «Факти», ICTV. Вашої допомоги потребує Катруся Демченко. Це особлива дівчинка. У Каті ДЦП, затримка психічного і мовного розвитку і ще багато страшних діагнозів. У свої 6 років дитина не сидить, не ходить, не говорить. Весь цей час батьки борються за здоров'я доньки. Позаду 11 курсів реабілітації в одному із хмельницьких центрів. Вартість сеансу лікування – 5,5 тисяч гривень. Це невеликі гроші, але курсів потрібно багато. А в родини вичерпалися усі заощадження. Допоможіть поставити Катрусю на ноги. І далі у фактах огляд вітчизняних видань. Він пішов добровольцем на фронт ще під час першої хвилі мобілізації. Кілька місяців воював на Донбасі з терористами, а в липні потрапив під обстріл неподалік Зеленопілля. Євгену Ісаєву із Запорізької області частково ампутували ступню, палець на правій руці. А деякі кістки рук хлопця досі не зрослися, настільки були роздроблені. Під час лікування у Вінницькому шпиталі солдат познайомився з Оленою. Хлопець переконаний, саме завдяки їй він швидше одужав. А тепер Євген допомагає хлопцям зі своєї частини. Уже як волонтер, пишуть «Факти». Діти – це пасажири, які потребують особливої уваги. Автоцентр нагадує, малечу слід возити у спеціальному кріслі або принаймні добре пристібати захисним паском. Під час їзди та зупинок необхідно блокувати дверцята, біля яких сидить дитина. Якщо батьки виходили на вулицю, а малюк був у салоні, перед тим, як продовжити рух, слід перевірити, чи все в машині залишилося на місці. Адже маленькі пасажири дуже люблять умикати різні кнопки та крутити всілякі прилади. Якщо ще до Другої світової військові конфлікти приносили переможцям чималі прибутки, то зараз війна – це суцільні збитки. Росія вже заплатила за Крим приблизно 100 мільярдів доларів через відтік капіталу та зменшення вартості компаній на біржі. Якщо Кремль продовжить фінансувати проект «Новоросія», то збитки будуть іще більші. А коли конфлікт вирішиться, то з'ясується, що весь цей час Росія інвестувала у минуле. У часи протистояння сусідами за клапоть землі, часи ідеологічних гасел і промивання мізків. На шпальтах МК в Україні російські експерти розмірковують, чим обернеться нинішня ситуація з Україною для їхньої держави. Анастасія Федченко, «Факти», ICTV. У столиці Німеччини триває один із найпрестижніших і найбільших кінофестивалів світу – Берлінале. В основному конкурсі – українсько-російська стрічка «Під електричними хмарами». Зйомки фільму почалися ще 4 роки тому, тоді про війну між двома країнами ніхто й подумати не міг. Спільне фінансування – російські режисери, український оператор, актори з двох країн, зйомки в Одесі та Харкові. Мистецтво має єднати, кажуть автори кіно, і на Берлінале конфлікт на Донбасі воліють не коментувати. Із Німеччини Ольга Симак. В головному конкурсі ювілейного Берлінале частково український фільм «Під електричними хмарами». 4 роки тому на це кіно Україна дала мільйон доларів. І хоча фільмував російський режисер, а поки тривали зйомки, між країнами розпочалася війна, сьогодні тут в Німеччині це кіно презентують як спільний витвір України та Росії. 6 героїв, 7 історій. Архітектори та гастарбайтери, багатії та злидні. В декораціях повного апокаліпсису шукають стежки до нового майбутнього. Ця історія, каже російський режисер Олексій Герман молодший, про Росію. Росія, в общем, она же укрыта таким сумраком непонимания самой себя. Эта картина про невероятную внутреннюю распятость между прошлым и между будущим. Герман молодший зізнається, перечував війну ще 3 роки тому. А коли зйомки добігали кінця, вставив у фільм єдину страшну репліку від одного з героїв. «Я чув, що всю твою родину вбило снарядом». Політично-військовий конфлікт режисер воліє не коментувати. У нас дуже багато українців.
И еще в Петербурге, когда мы в 2013 году снимали, и я им сказал, что еще что в январе, что ребята будет ой-ой. Мені кажуть, що це кіно, яке має об'єднати. Фільмували довгих 5 років. Півстрічки відзняли на пляжах Одеси, набережних Дніпропетровська, околиця Харкова. Пригадують курйози. Одного дня зі знімального майданчика вкрали реквізит – статую Леніна. І ми всі поїхали шукати цього Леніна, значить, з міліції. Нашли його на якомусь огороді. Чому-то. Ми спросили, зачем ти забрав фальшивого Леніна? Він сказав, я хотів спасти його. Я говорю, верні. 2011-го українські сопродюсери «Стрічки» виграли на державному конкурсі кінопроєктів фінансування 8 мільйонів гривень. Чимало членів комісії були проти давати гроші на російське кіно. Та більшість підтримала авторитет Германа Молодшого. До того ж, дивовижний відеоряд фільму – це праця нашого оператора Сергія Михальчука. У головній ролі український бельгієць – музикант Луї Франк. Українські актори отримали роботу на зйомках. Андрій Халпахчі не шкодує і сьогодні, що 4 роки тому проголосував за це кіно. Ми виграємо цю війну і будемо нормально працювати в культурному плані з Росією, але з достойними людьми. Також копійкою цей фільм підтримала і Польща. Від країни продюсером виступив режисер Кшиштоф Занусі. Каже, за картину йому не соромно. Це картина, яка говорить о тому, як люди іщуть свого ідентитету, як іщуть, хто вони. А над цим треба задуматися, це не так просто. Вже на червоній доріжці Олексій Герман стає більш відвертим. І мимохідь зізнається в симпатії про європейського шляху України. Ребят, ну чому ми себе обманюємо? Да? Ну, ми спеціальне пространство. Навіть якщо вступити в Євросоюз, що було б дуже здорово. Но... О прокаті ми будемо говорити, можливо, в рамках якихось українських фестивалів, тобто в якомусь участі. Но о широкому прокаті ми не можемо говорити, тому що це не комерційне кіно. Тобто, в принципі, воно не зібере касу ніколи. З Берліна Ольга Симак, Максим Костенко. Факти ICTV. Далі у фактах новини спорту, про які розповість мій колега Андрій Ковальський. Доброго ранку, Настю. Все менше часу залишається до початку футболу в Україні. Чемпіонат поновиться вже 28 лютого. 4 березня зіграють перші чвертьфінали Кубка України. Напередодні Прем'єр-ліга затвердила час початку всіх матчів. Розпочнуть ігровий день в Ворскла з Олімпіком о 15-й. Металіст прийме Шахтар вдома о 17-й, а Зоря гратиме з Динамо Київ о 19-30. І нарешті Чорноморі з Дніпро з'їдуться о 7-й вечора. А для трьох українських команд футбольний сезон розпочнеться ще раніше. Єврокубками «Динамо Київ» нині в Іспанії. Готується до поєдинків із французьким «Гінгамом». І напередодні підопічні Сергія Риброва зіграли черговий товариський матч. Цього разу суперником киян був клуб «Вікторія Пльзень». У протистоянні Ребро фактично уже награвав склад на Лігу Європи. І майже весь матч провів одними виконавцями. Щоправда, довелося проводити вимушені заміни. Травмувався Хачаріді. «Динамо» тиснуло, але пропустило першим. На 38-й хвилині Олександр Рибка збив суперника у своєму штрафному майданчику і заробив пенальті. Удари з точки реалізував Франтішек Ранторал. По перерві у ворота став Олександр Шовковський, пізніше вийшли Волозу, Буяльський, Теодорчик. Кияни старалися, але шанси відігратися марнували Сидорчук, Волозу, Ленс, Ярмоленко. І все ж українці забили. Уже в компенсований час Мігель Волозу головою замкнув навіс Віди. 1-1. Сьогодні ж команда Риброва зіграє черговий матч. Суперник – угорський Академія Пушкаша. Дніпропетровський Дніпро на зборах Туреччини провів перше заняття. Белек зустрів команду Маркевича дощем. Втім, злива швидко переросла в град, тож дніпрянам довелося завершити тренування на полі раніше, ніж планувалося, і повернутися в готель. Там продовжили заняття в спортзалі, де доєдналися до Дмитра Чигиринського. Футболіст, який щойно перебрався із Шахтаря, нині набирає фізичну форму за індивідуальним графіком. Також на цьому зборі Маркевич переглядатиме кількох новачків, як і раніше досі відновлюється Мендзюк. На цьому турецькому зборі Дніпро проведе 2 товариські матчі. Перший зіграють вже в п'ятницю з Кайтаром з Казахстану, а в понеділок зустрінуться з Юрмалою. Менше місяця залишається до моменту, коли Федерація футболу України отримає нового президента. Поки ще чинний керманич Анатолій Коньков на другий строк вирішив не балотуватися. Тож 6 березня делегати 17-го позачергового конгресу Федерації футболу обиратимуть серед 3 кандидатур – Ярослава Грисьо, Ігоря Коломойського та Андрія Павелка. Останнього підтримали 42 із 49 колективних членів Федерації. Окрім реєстрації кандидатів, робоча група окреслила і список претендентів на посади віце-президентів. Участь у конгресі найімовірніше візьмуть лише 47 колективних членів федерації, без 2, які представляють анексований Крим і Севастополь. Та навіть попри це, кримський футбол буде представлений на 17-му конгресі Федерації футболу України. Зафіксовані одні з таких
людей авторитетных крымского футбола, которые зарегистрированы делегатами от других региональных федераций, они будут делегатами на конгрессе. Понад 5 мільярдів фунтів стерлінгів за три роки заробить англійська футбольна прем'єр-ліга лише від продажу своїх телевізійних прав. Це новий абсолютний рекорд. З 2016 по 2019 роки всі матчі англійського чемпіонату і кубка показуватимуть дві телегрупи – канали платного холдингу Sky Sports і каналу BT Sport. Причому Sky виграло 5 із 7 пакетів прав, тому транслюватиме більшу кількість поєдинків – 126. І заплатить за це 4 мільярди 200 мільйонів фунтів. Вони отримали недільні вечірні ігри в своєму пулі. Ще 2 мільярди викладе BT за решту матчів. Цікаво, що нині Sky Sports має контракт на поєдинки прем'єр-ліги, але нова угода збільшена аж на 83%. 5 мільярдів 136 мільйонів фунтів – це абсолютний новий рекорд. І він перевершив усі найсміливіші сподівання ліги. Здорожчання було очікуване, проте чиновники розраховували заробити не більше 4 мільярдів фунтів. Не минув без інтриги старт першого етапу Кубка України з гірськолижного спорту, який проходить у столиці на схилах Протасового Яру. Турнір зібрав учасників із Києва та області Закарпаття, Івано-Франківщини, Полтавщини і Харкова. Всі найсильніші спортсмени України подалися на чемпіонат світу, тому змагався переважно найближчий резерв. У жінок зі спеціального слалому немало конкурентів Ірина Мусорук із Івано-Франківської області. Причому особливо їй вдалася друга спроба, де вона відірвалася від суперниць майже на 2 секунди, а в сумі випередила найближчих переслідувачку із Києва Маріану Молодову та Наталію Верхулевську майже на 3 секунди. У чоловіків одразу двоє представників столиці у трійці найкращих. Однак лідерство у протоколі дісталося знову не їм. Спортсмен із Закарпаття Василь Теличук після першої спроби був другим, але виправив ситуацію у повторному спуску і виграв у срібного призера киянина Владислава Некрутенка. Василь обігнав майже на пів секунди. Перша спроба так вийшла посередньо, а другу, ну, вже, як кажеться, на своєму досвіді додав і нормально приїхав. І так в сумі вийшов перший. Треба конкурентів, але, на жаль, не змогли приїхати. Змагання міжнародні. Ну, будемо на чемпіонаті показувати, змагатись. Будемо пробувати вигравати. Сергій Стаховський стартував із перемоги на тенісному турнірі в Роттердамі з призовим фондом 1 600 000 євро. Сергій за два сети впорався із значно вищим за себе в рейтингу Марселем Гранольєрсом з Іспанії 6-2 та 7-6. Тепер Стаховський зіграє з юним австрійцем Домініком Тіомом. Тим часом один з фаворитів турніру Томаш Бердих також без особливих труднощів подолав перше коло цих змагань. Третій сіяний чех за два сети вибив німця Тобіаса Камке 6-1 та 7-5. Також не надто напружувався у французькій дуелі Гель Мунфіс, співвітчизника Едуарда Роже Василіна, який пробився до основного раунду через кваліфікацію. 21-й у світі Монтфіс переграв за годину 6-3 та 6-2. Зовсім мало часу залишається до наступного випуску фактів, тож залишайтесь на ICTV. Так, наступний випуск вже о 12:45. Більше новин на нашому сайті, адреса на ваших екранах. До зустрічі. І гарного ранку вам.